швидких реформ від українського уряду чекають представники, учасники мітингу на Євромайдані у центрі Києва. Люди обіцяють стояти і бути тут до Нового року. Так само до новорічних свят готуються і активісти, які виступають на підтримку влади. І вони розбили свій табір у Мар'їнському парку. Наш сюжет далі. Ніч у таборі мітингувальників у Мар'їнському парку пройшла спокійно. Нині тут півсотні наметів та, як запевняють організатори, кілька тисяч людей. Біля вогнищ гріються чергові, алеями патрулюють правоохоронці. Люди хочуть праздничного настроєння, хочуть міра, хочуть Новий год, хочуть йолку, в кінці кінців. Тому ми будемо праздновати, скоріше всього, тут, якщо нічого не зміниться. На багатьох наметах вже святкові гірлянди, є й своя ялинка. Із-за цієї всієї ситуації, яка відбувається на Майдані, там у дітей украли ёлку. Я приглашаю всіх дітей, приходите сюди, здесь будуть конкурси, мероприятия, ну, Новий год, ми поможемо вам. Так само стояти на головній площі країни та захищати свої права налаштовані і учасники Євромайдану. Звичайно, це вже не той настрій, який був 11-го числа, чи не той настрій, який був 30-го на самому початку, але ті, що вірять, вони вірять. І до перемоги. Перемога – це відставка уряду, відставка Януковича. Як для мене це перемога? Повна зміна системи влади. Тут традиційна ранкова молитва, а потім зарядка під музику зі сцени. Василь Сефянюк, Дмитро Климчук, Факти, ICTV.